Вітаю вас у суботньому шоу «Вечір на Суспільному». Мій сьогоднішній гість родом із Карпат, і він називає себе читачем думок. Це ілюзіоніст Віктор Кочерган. Добрий вечір, Вікторе. Доброго вечора. Вітаємо вас у Луцьку та на нашому телеканалі. Дякую. Але перш ніж ми перевіримо, наскільки вам вдасться прочитати мої думки, пропоную переглянути вашу біографію. Віктор Кочерган – ілюзіоніст. Народився 9 травня 1984 року на Сколівщині в Карпатах. Закінчив Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету, спеціальність правознавство. Після навчання поїхав до Англії, де прожив 7 років. У 2009 році повернувся до України. Займався у Львівському театрі «Під мостом». Захоплюється психологією. Серед хобі Віктора Кочергана також читання книг і заняття танцями, такими як сальса, бачата. Неодружений. Як я зрозуміла із вашої біографії, ви жодного дня не працювали за спеціальністю. Чому саме не обрали так Правознавство справою свого життя? Насправді я повернувся з Англії вже коли мені було 25. Тоді в мене була повністю сформована думка і повністю сформоване бачення життя. Я розумів, що я не зовсім хочу працювати в офісі і бути таким, як всі. Спочатку було навчання на правознавство, так. А потім чомусь ви вирішили раптово переїхати до Англії. Потім в мене випала можливість 18 років поїхати в Англію і вивчати англійську мову. Я вхопився за цю можливість, і мені вдалося так, 18 років я потрапив в Англію, де я був 7 років. А після чого я зрозумів, що не бачу я своє майбутнє саме там. Тому зібрав чемодани і повернувся в Україну. Чим ви ще там займалися? Адже 7 років – це немало. Я вивчав мову, плюс я підпрацьовував в той час. Потім мені дуже хотілося подорожувати, і тому я вирішив, що я потрачу деякий час свого життя, подорожуючи з міста в місто, вивчаючи культуру, вивчаючи традиції і бачачи, яка Англія є саме зсередини. Це дало мені дуже цікаву можливість, а саме зрозуміти, що туристичні поїздки, вони не завжди відкривають тобі колорит країни, яку ти хочеш потрапити. І для цього туди треба поїхати як мандрівник, а не як турист. Знаю, що в Англії ви побачили виступ відомого фокусника, а вже в Україні, коли повернулися, вам випадково натрапили на книгу фокусів. І це вас надихнуло вивчати цю спеціальність. Це насправді було не в Україні. Книгу я знайшов в Англії. Це була випадкова мандрівка в секонд-хенд книг. Тобто там є спеціальні магазини, де продають старовинні книги. І коли я зайшов туди і знайшов цю свою першу книгу, я з захопленням її перечитав. Я вже потім дізнався, що вона з 70-х років не друкується ніде, але що вона вважається як абеткою для тих, хто хоче займатися професійно фокусами. І ви почали займатися? Я почав цим займатися. Я вивчив перший трюк, дійсно, з таких ось професійних, і я його показав знайомому. Його реакція була настільки шаленою, настільки вражаючою, що я зрозумів, що це саме те, чим я хочу займатися. Але, наскільки мені відомо, перший свій виступ на площі Ринок у Львові ви назвали провальним. А під час другого виступу заробили лише 12 гривень. Скільки зараз ви заробляєте під час одного виступу? Все залежить від того, що саме це є, як воно. Я вже роками на площі Ринок не виступаю, хоча я дуже-дуже сумую, тому що це були, мабуть, найвеселіші, найцікавіші дні мого життя. Це було найстабільніше, що було в моєму житті. А саме чому? Тому що якщо я хотів отримати N суму грошей, я розумію, що мені потрібно виступити N кількість раз. А хочете, я вам привідкрию таємницю? З площі Ринок за один виступ я міг отримувати від 300 до 500 гривень. Був 2016 рік, мабуть, коли я востаннє виступив на площі Ринок. А скільки часу пройшло від першого вашого виступу до того, поки ви з 12 гривень до 300-400? Років два такого наполегливого труда щодня. Або 6 днів в тиждень, з 3 по 9 годину вечора. Це в середньому було 6-8 виступів в день. У скільки разів
Зараз ваш заробіток може бути більшим, ніж під час другого виступу, коли ви заробили 12 гривень. Дивіться, це насправді дуже цікаве запитання. Я не готовий його привідкрити. Ну, скажімо так, як мінімальна заробітна плата в Україні за один виступ? Зрозуміло. Ви називаєте себе не лише ілюзіоністом, а й менталістом. Читач думок. Тому що менталіст – це слово, мабуть, яке не всі зрозуміють в Україні. А от читач думок, він зразу навіює певний ритм, певний напрямок, що це саме відбувається і як воно відбувається. Можете прочитати мої думки, про що я зараз думаю? А ви не проти, якщо ми налаштуємось легенько? Ну, звичайно. Інна, я хочу, щоб ви зараз подумали про... двозначне число. Так, є. Олівець до кишені. А не міняйте свою думку. Можна ви назвати на камеру для глядачів число, про яке ви думаєте зараз? Написати? Ні, назвіть його. А ви почуєте? Олівець в мене вже в кишені. Тому... А, ви вже написали. Давайте спробуємо. Чи Давайте. Я вгадав? 32. 32. 2. Є. 32. 2. А хочете, ми продовжимо це? Давайте. Цей маленький експеримент. Продовжимо наступним. Ви знаєте, як можна найбезпечніше отримати пароль? Зазвичай люди використовують свої дані для паролів. Наприклад, частинку свого імені і частинку народження, дня народження, щоб було число і якісь букви в паролі. Так, це точно. Ви зараз подумайте про якесь слово. Мені здається, я знаю про слово, яке ви думаєте. Воно вже у вас є в голові. Є? Є. Чи воно у вас з чимось асоціюється? Подивіться на мене. О, бачу, ви підняли погляд вгору. Воно у вас асоціюється з подорожами? Так. Повторіть його подумки ще раз. Дякую. Перша буква. Зосередьтесь на першій букві. Мені здається, я не зовсім... О! Я буду правий, якщо це буде буква М. Як ви знаєте? Правда? Правда. Слово, про яке ви думаєте? Мандрівник. Та не може такого бути. Читач думок сьогодні у нас в студії. Це правда, Віктор мандрівник. Кочерган. Вгадали. Я не знаю, як ви це робите. Напевно, ви не відкриєте цю таємницю. А чи було таке, що ваші глядачі під час виступу вгадували, як ви це робите? І казали це відразу вам? Дивіться, в фокусах, так, в фокусах це може бути. Тобто, коли ти робиш певний трюк зі спритністю рук, вони можуть сказати, що я знаю, як це робиться, тому що я десь щось бачив. А психологічні трюки або читання думок, вони досить цікаві, тому що там є низка комбінацій, які, якщо їх поєднати, створюють персепцію, що ти правда вмієш читати думки. Я не стверджую, я жодного разу не говорив, що я вмію читати думки. Я просто вмію комбінувати і створювати ілюзію, що я їх читаю. Ви кажете навіть, що ви не так читаєте, як щитуєте, так? Це є щитування, до прикладу, якщо попросити когось подумати про число, вони його виказують тим чи іншим способом. Тобто недаремно ви займаєтеся психологією, яка також допомагає вашій роботі. Це одне з моїх великих захоплень. І також ви відвідували театр під мостом львівський. Як акторські здібності, набуті там, допомагають вам під час виступів? Мабуть, це найбільше моє досягнення було, або найголовніше, що я зміг отримати в фокусах. Тому що хороший фокусник насамперед має бути або хороший читач думок, або хороший будь-хто насамперед має бути добрим оратором та актором. Він повинен увійти в образ, і цим самим він дозволяє людям привідкрити цей занавіс і цю таємницю. Як воно мені допомогло, якщо б не було театру, якщо б не було підмостівців і якщо б не було Валерія Васильовича Москаленка, то, мабуть, я б ніколи не став тією людиною, якою є зараз. І ми маємо невеликий фрагмент із вашого виступу, який пропонуємо зараз переглянути нашим глядачам.
Коли я був маленьким, моїм вихованням займався дідусь. Він вчив мене багато чого. Та найбільший акцент він давав на совість. Він говорив, що можна втекти від всього, та ми ніколи не втечемо від совісті. Я хотів би присвятити це своєму діду. Немає москалів між нас, нема бандерів. А є знедолений український люд. І купка є. Російських ненажерів. Захочуть – милують, а схочуть – той уб'ють. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у мові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою. В цей час витесує гроби. Боюся тих, хто кличе нас до бою. Мовляв, хай чубляться презренні раби. Немає москалів між нас. Нема бандери. Є люди, є Україна. Ти і я. І купка є. Російських ненажерів. Та не вони. А ми. Одна сім'я. Тому, друзі, пам'ятайте, втекти можна від всього. Ми ніколи не втечемо від совісті. Зараз в інтернеті є багато відео, де викривають секрети великих магів. Як ви до цього ставитеся? І чи також самі користувалися такими підказками? Чи я користувався такими підказками? Був момент, коли так користувався. В мене дуже двояке ставлення до цього. Чому? Тому що з однієї сторони я розумію, що якщо б всі таємниці були таємницями, то мистецтво фокусів, перепрошую, воно б виродилось буквально через одне покоління. Тобто ніхто б не розповів, як це робиться. І воно б втратило свою сутність, свої магічні здібності. А так, як вони розкривають час від часу, повірте, розкривання таємниць не зараз тільки почалось. На початку ХХ століття видавали книгу, вартість якої була дешевшою, чим вартість паперу, на якому вона була надрукована. А саме тому, що людям не було цікаво це. Є частина людей, які зараз зацікавлені у розкритті фокусів, але є дуже велика кількість людей, яким це не цікаво. Тобто ваша справа завжди буде успішною, якщо прикладати до цього зусиль? Ми можемо поміняти концепт. Що я маю на увазі? Є два рухи у фокусах. До прикладу, беремо спритність рук. І якщо їх скомбінувати, вийде щось третє, вийде щось абсолютно інше, чим попереднє. Тому хтось, хто знає, як робиться ця таємниця, він може подивитись, і він навіть не зрозуміє, що тільки що сталося. У вас є авторські фокуси? Авторські фокуси? Які ви самі придумали? Є кілька, але я їх, на жаль, більше не роблю. Вони в мене записані в блокноті і тримаються до особливих моментів. Але ви ще їх не випробовували? Випробовував. Кілька разів випробовував. Тільки важливий момент, який я зрозумів, що я їх на телебаченні, на радіо і публічно для всіх продемонструвати не готовий. Щоб вони так і залишились моїми, так. А наскільки ви довіряєте людям? На 100%. Я довіряю абсолютно кожному до моменту, поки він мене не обмане. А наскільки вас легко розсмішити? Це, мабуть, залежить від мого внутрішнього стану і того, чи я готовий посміятися в цей момент. Від ситуації? Від ситуації, тому що я достатньо проста людина, весела, мені завжди цікаво поспілкуватися з іншими людьми, мені завжди цікаво набратись досвіду від них. І повірте, якщо хороший жарт, то я буду сміятись так, що в мене будуть котитись сльози звичайно. На виступи ви одягаєте отакий діловий стиль, костюм.
краватку або метелик. Який ви у повсякденному житті, якому стилю одягу надаєте перевагу? Зручному. Мабуть, це основний момент цьому, тому що я не посида, я не можу сидіти на місці, мені завжди потрібно кудись рухатись. І повірте, наскільки б класним одягом не був, ну якщо він влітку незручний, тобі дуже хочеться його поміняти. Знаю також, що одним із ваших хобі є заняття танцями. Розкажіть, як довго займаєтеся і скільки часу в тиждень можете приділити відвідуванню занять? Я вже не займаюся як на заняттях. Я більше танцюю, тому що почав я займатися сальсою в 2006 році. З 2006 року по теперішній день я танцюю. Я стараюсь танцювати один раз в тиждень, два рази в тиждень, як виходить і як в мене складається можливість. Буду відвертий, останні місяці мені досить складно потрапляти на вечірки, тому що окрім занять є ще вечірки, на які ти можеш прийти і просто потанцювати. Знаю також, що ви не одружений. Чи вже думали, як будете освічуватися своїй нареченій? Чи це буде у звичному для вас стилі ілюзіоніста або навпаки, от так як всі? Чесно, я думав над цим. Є в мене кілька фантастичних ідей, але, на жаль, я не хочу про них розповідати. Поки що. Тобто вони все ж таки фантастичні, а не повсякденні. Уявіть собі... давайте я дещо розповім. Уявіть собі яблуко, всередині в якому буде перстень. Напевно, дирочку зробить черв'ячок якийсь. Ні. Цей трюк описувався в 18 столітті, а він правда був трюком і працював він наступним чином. Це про підготовку до будь-якого номера. Ми беремо кільце і надіваємо його на маленьке-маленьке яблучко. Це яблучко далі починає рости і кільце вростає в нього. І в тебе буде можливість подарувати яблуко, всередині якого буде кільце. Думаю, що майбутня дружина не подивиться сьогоднішню нашу розмову. Або ви все ж таки придумаєте інший фантастичний спосіб. Я придумаю щось інше, так. А як будете дивувати дружину вже у повсякденному сімейному житті? Наприклад, пуста кастрюля перетвориться за хвилину, за секунду у наповнену борщем, або брудний одяг стане чистим? Брудний одяг може зникнути. А щодо їди, їжі? Я чудово готую. І ви зможете цим її здивувати? Звичайно. І на завершення нашої розмови підготувала для вас кілька виразів, які потрібно продовжити. Повернувся жити в Україну, тому що? Не бачу себе ніде в майбутньому, окрім України. Люблю Львів за його? Я не можу продовжити, я можу доповнити його. Львів – це місто, яке перетворює овець на левів. І приїхавши туди, я відчув, що це те місто, де я хочу жити. Це було просто відчуття. Я залишився там, тому що я досі відчуваю, що Львів – це є моє рідне місто. Найкращий фокус – це той? Про який будуть говорити 350 років після твоєї смерті. Супер. А невдалим вважаю виступ, якщо? Якщо люди не оцінили його. Це означає, що я не допрацював. І традиційне запитання. Суботній вечір я люблю проводити. За переглядом у Аволинь. Єй, Волинь! Ми дуже на це сподіваємося, що ви тепер точно будете стежити за нашими ефірами. І знаю, що ще підготували для наших глядачів. Цікавий номер. Номер. А вам про нього розповісти? Можете підвести до нього. Супер. Це було дуже-дуже давно, коли я тільки почав захоплюватись трюками. Я побачив зараз дуже відомого читача думок, мабуть, не знаю, як назвати його, екстрасенса Урі Геллера, який робив наступну річ. Інна, гляньте на ці ложки, просто переконайте, що це є, правда, дві звичайних ложки. Справді? Справді, вони є звичайнісінькими. А тепер дивіться, фізично ложку зігнути може кожен.
Я не буду її брати і згинати. Але мені буде потрібно ось це. Легеньке тертя і думка, що вона буде згинатись. Дивіться, зараз за ложкою. І ви побачите, як вона... Вона піднімається. Поступово вона згинається. Згинається. Вона поступово згинається. Якщо ви спробуєте ось тут, ви відчуєте, що вона правда нагрівається. Якщо вам цікаво, до речі. Цікаво, звичайно. Так, ви можете спробувати і переконати, що вона правда нагрівається. Легесенькі, є відчуття нагріву. Дивіться, я можу продовжити. Сподіваюсь, глядачам нашим це видно. Вона зігнула ще більше, хоча наш гість до неї не доторкався. Це не тільки я можу робити, це може робити будь-хто. Це сила думки, що це? Це сила думки, це сила переконання того, що неможливо є можливим. Неможливо є можливим. Дивіться, я можу продовжити для вас от цією. Можна мені вашу ліву руку, ось так? Зажміть цю ложку. Правда, просто зажміть її міцно-міцно. Уявіть собі, що вона як пластилін. Легеньке тертя, і ви відчуєте, як вона... згинається. Відкрийте руку. І ви побачите, як вона легесенько зігнулась. Хочете, я продовжу це? Хочемо. Надалі. Дивіться. Це фантастично. Вона поламалась. Дякуємо вам за фокус ваш. Будь ласка. Це чудово. Скільки в день часу витрачаєте на підготовку до фокусів? На саму підготовку досить багато, тому що Львів є маленьке-маленьке місто. І якщо я хочу щоразу дивувати когось нового, мені потрібно, верніше, дивувати, мені потрібно щоразу вивчати щось нове і нове, і якимось чином себе вдосконалювати. Ми бажаємо вам також вдосконалення, вдячних глядачів. І дякуємо за те, що приїхали до Луцька і завітали до нас у студію на розмову. Дякую вам. І кажемо до зустрічі на телеканалі «Єй Волинь».